Уральцы, центр села. Здесь уничтожены садик, уничтожена школа, дітям негде будуть учиться. Ми в селі Поташне. Були ми в селі до 17 березня. 8 березня нас виключили світло. Сиділи ми там без світла, літали в нас ракети над головою, із танків стріляли, з усього. Не пам'ятаю якого числа, ну, це десь було після 8 березня, сюди вже в загальці прийшли наші військові. І вели перестрілку з бородянки російські, стріляли. 17 березня ми виїхали примусово, бо до нас у Поташне зайшли військові і нас просто, ну просто вигнали з села. Сказали, щоб ми виїхали срочним образом в течение 10 хвилин, бо вже у Мірчі в Качалах були російські, зайшли в села. Ну так як нас не було два тижні, я 6 квітня повернулася додому. Ті жителі, які в селі залишились, то казали, що сильні бої були. І ну, отако сильно в нас в село горіло з 21 по 24 березня. А людей багато погибло? У нас в селі один мужчина згорів у будинку, а взагалі ще було два поранених від осколків. А здесь в Загальцях? В Загальцях, чесно, я не знаю. Ну, тут взагалі було просто страшно. Тут російські були, робили, що хотіли. Вони, звичайно, на всі вулиці не попали, бо там вулиці є ближче до поля, і з поля просто їх там почали вже наші бомбити, побачили, що вони тут. Вони почали відступати сюди, в центр. Ну, тут ви бачите, що тут робиться. Тобто, ось так. Русський мір освободитель. Освободили нас, класно. Все. У мене батьки до останнього не хотіли виїжджати. От, а коли нам в город прилетіло 3 авіабомби, ми тоді виїхали. Ми вивозили сусідів, допомагали. Ми в Хмельницьку область вивозили людей, а звідти привозили гуманітарну допомогу. Там церква щось здавала, щось самі купляли. Як взагалі обстановка в селі була, що тут було? Ну, я цього вже не знаю, ну, тобто вже тоді, як я поїхав, село було окуповане. Тут були орки, вони мародерили, вони ходили по хатам. Ну, як ще сказати, ну, ви знаєте самі, хто такі орки. А як з мирними людьми обращались? Були якісь вбивства, іздівательства? На моїй вулиці були двох жінок. А за що вбили? А, ну, я вам точно не скажу, але це факт. Це дійсно так є. Це недалеко від мене. Були двох жінок. Вони щось там були, вони щось, якісь там непорозуміння, і їх було. Дом цілий залишився? Ну, вікна повилітали, там двері. Ну, орки знову ж таки розбили вікно, ну, через яке вони залізли в хату. От, треба перероблювати кришу, бо ну, вона теж там шифри попадали, все, і треба переробляти. Як настроєння взагалі після всього цього? Возвращає такі мероприятия в мирну життя хоч щось? Или... Ви знаєте, як я казав всім і досі кажу, не встиг злякатися. Я вже не спав, тобто в нас жив ще мого дідчима. Товариш, в нього в Бородянці теж дім постраждав, і він жив в нас тимчасово. Я спав, виходить, в спальні батьків на їх ліжко, а на надувному матрасі в цій же кімнаті спав зі мною, ну він цей товариш отчима, а батьки спали на кухні, там такий розкладають диванчик. От. Я вже вийшов на кухню, там вмився, почистив зуби, там все. От. І коли, а самоліти, вони чуть ли там не кожен ранок літали, і він коли на сверхзвук переходить, ну воно аж трясеться все. От, пролетів один, пролетів другий, а потім чує свист, і ну, воно як влупило, там світло пропало, все, ну, вікна завішані були, і телевізор круглосуточно робив, все потухло, все. От. І я кажу, я не встиг злякатися, але коли я взувався, я беру кросовок в руку, у мене нога так от трясеться. От. Ось якось так це було. Ми потім пішли, ну, от ми вийшли на вулицю, я брату кажу, а тут на повороті його товариш живе. Я йому кажу, що давай набери йому,
він там в підвалі ночує, до нього підемо. От. Я вийшов на дорогу, на Бородянці, там небо все було жовте, там сусідилось, на Макарові, там, ну, ніби з градів, там щось лупили. Ми потихеньку ми пішли туди, і ми вже до світанку там побули. Оце все, що залишилося мені з будинка. Угу. Нема, не... ви мене поняли. А будинок був, вам розказати не можна. Ви тут були, коли взорвався? Ні. Не було, так? Да? Мене забрали. В нас як повилітали вікна, мене забрали, не Київ забрали. А через день оце таке сталося з цим танком, і тут уже все. Стало... А вы здесь были, да, когда это все было? И как вы прятались где-то или как оно? Он у погреба в сусідки був, там, де хатон криють. И туда воно... тоже прилетало, да? Видите, на мой полик. Дом впала бомба. Мы не знали, что оно взялось. Вот так вот там у веранди были, а оно как шухнуло, не чуло, не звуку, не шло. Так из веранди коридор такой долгий, аж у спальню закинуло. Летять ошибки, летять отаке, як воно називається, це обвивка. Посія, як пластик. Ага, вон, летить там. На нас. А коли русські були, не обіжали вони вас, як вони относились? Нас тут не було. Вони як... туди, бо що у нас тут усе розбите було, як вони сюди не заходили. Як вони у нас були, і не були вдома. Виїжджали. Травня було. Вот такой был домик, собака, огород. И вот теперь то, что есть. Кота, наверное, убило, сгорело. Дом неутепленный, летом здесь жара, зимой холодина будет. Воды нет, ничего нет. А вы здесь были или нет? Мы были тут, да. Мы были тут. А когда прилетело, тоже здесь были? Ну, мы не дома были, были в соседи. В погребе или дело? У соседей мы были, в соседей рядом, через две хаты мы были там, а тогда уже побачили, ну, все горело разом. Куди вони, думаем, що сюди прилетіло, а тоді вже все загорілося. Це ж ми вже відбудовуємо, бачите, там уже сарай трохи відбудували. Оце кухня, це все було розбите. Трохи допомагали, волонтери приїжджали. Вивозили, тут все було завалено. Все. А тут російські були чи ні? Ми, як ми були, не було російських. Російських тут не було, вони були і десь, і звідти, все время звідти нам стріляли. Сильно страшно було? Ужасно було, ужасно було. Це взагалі днем і ночі так бомбили. Ви подивіться, вся наша, що все в нас було, холодильники, два холодильники, оця, морозильна камера, ванна там була в нас, все-все зруйновано, нема нічого. Модульний домик не дали вам? Ні, не дали нам модульний домик. А де ви живете зараз? От в тому гаражі. Оце він залишився, там машина стоїть, ну розбита теж. Бачите, як, скільки туди попадало раз? З усіх сторін. І в ці двері, і в ті двері, кругом, і зверху теж. Там накрили вже, дали нам брезент, тому на полу. Дядюба, це опять вам? Боже, як? Тільки вам? В Ютубі, в 24-му каналі, там вже показували. Ми ще раз попробуємо. Ми ще раз попробуємо. Ну пробуйте, що можна, чим можна допоможи. Як же зимою, це ж взагалі біда. Ні, зимою тут не це без варіанту. Це ж ми хочемо той будиночок до зими відбудувати, хоч трошки там щось. Фундамент цілий чи ні? Ну, цей. Треба з мужем, так? Да? Оцей великого будинку, ну так там зверху щось трохи, а так взагалі то цілий. Давайте у мужа узнаем. Выдержи, да? Нема що строить, я не могу багато балакать, бо розтворю. А вы каменщик же, да? Научились, да? Життя заставляє каменщиков. Які там каменщики? По спеціальності я інженер-технолог, а не каменщик. А занимаюсь... Железо.
був тут. Тоді вже я позадяго, думаю, треба уходити. Так ви прямо коли прилетіли, в підвалі були? Так, да, я був тут. А тоді двері вирвало, і це, а так погреб закрив. Вікна були цілі ще. Це повилітало. О. А двері були вирвало. Да я давай забивати двері, а тоді почали, чую, з Бородянки от туди, з вертольот знов подимався. Так я тоді за велосипед доходу відсюди. Русські не зайшли сюди к вам на вулицю? Що, були, я вже не зайшов. Були, так? Да? Так, да, були. Ну тут, ту сторону, до там ці буряти були на тій стороні. Після магазина туди. А тут були русські. Сусідку там застрелили, я не знаю як. Ну вона глухоніма. А за що? Верніше, вона німа, вона то чує, але через дорогу. Там, де батькова хата, 65-й номер, вона через дорогу. За що застрелили? Я не знаю, вона злякала, щось побігла і вони застрелили. А от хлопчину, який хлопчину, мужика Шевченка Гришу, кажуть, закатували. Я не знаю, як, ну він з погреба виліз, щось там, і вони його допитували, щось. Катували, потім застрелили. Та живе многодетная семья, четверо деток. Им поставили модульный домик, он металлический, без утепления. Так вот они живут сейчас. Как это будет зимой выглядеть, непонятно. И вот их дом. Вот еще палатка здесь. Тоже детвора гуляет, играет. Сгорело все полностью. Это этому парню надо. А всем надо, всем надо. Дети дуже задоволені. Так, дуже задоволена. Так, вона каже, дякуємо.